примарний гараж атомного міста. Уявіть собі місце, де час зупинився о 1:23 ночі 26 квітня 1986 року. Чорнобильська зона відчуження – це не просто порожні будинки, це гігантське кладовище техніки, яка колись була гордістю Радянського Союзу. Сьогодні ми починаємо нашу подорож крізь іржу та радіацію, щоб побачити закинуті автомобілі, які назавжди залишилися в полоні зони. Коли сталася аварія, ніхто не думав про автомобілі. Люди закривали свої новенькі «Жигулі», «Москвичі» та «Волги» в гаражах, сподіваючись повернутися за 3 дні. Вони не знали, що ці машини перетворяться на мовчазних свідків катастрофи. Багато з них отримали таку дозу опромінення, що їхній метал став буквально світитися в променях дозиметрів. Найцікавіше те, що приватний транспорт – це лише верхівка айсберга. Справжня історія ховається в спецтехніці. Ви бачили старі фотографії з Прип'яті? Там на кожному кроці стоять жовті автобуси Ікарус та ЛАЗ. Саме вони вивозили майже 50 тисяч мешканців міста в невідомість. Після евакуації ці автобуси стали занадто небезпечними, щоб повертати їх на рейси. Їх вишикували в нескінченні черги на спеціальних майданчиках відстою, як от знаменита Росоха. Знаєте, що таке бекграунд цієї трагедії? Це тисячі тонн заліза, що вібрали в себе радіоактивний пил. Деякі машини використовувалися для дезактивації вулиць, їх поливали спеціальними розчинами, але це не допомагало. З часом техніка ставала частиною самої природи зони, заростаючи деревами та мохом. Але чи залишилися вони там і сьогодні? Відповідь вас шокує, адже більшість цих машин розчинилися в повітрі, але зовсім не через радіацію. Таємниці Росохи та сталеві птахи-ліквідатори. Якщо ви шукаєте епіцентр автомобільної трагедії зони, то вам обов'язково треба було відвідати Росоху. Це колишній пункт спеціальної обробки техніки, який став найбільшим цвинтарем машин у світі. Тільки уявіть, на величезному полі площею в десятки гектарів щільними рядами стояли понад 1600 одиниць техніки. Це був справжній хай-тек того часу, зібраний в одному місці не для виставки, а для повільної смерті від корозії. Тут можна було зустріти все, від пожежних машин, що першими кинулися в пекло 4-го енергоблока, до бронетранспортерів, які використовували для дозиметричної розвідки. Але найстрашніше і водночас найвеличніше видовище – це вертольоти. Величезні Мі-8 та гігантські Мі-26 стояли посеред поля з демонтованими лопатями. Саме ці машини скидали тонни піску, свинцю та бору в розпечене жерло реактора. Цікавий факт – пілоти цих вертольотів підлітали настільки близько до реактора, що обшивка кабін ставала смертельно небезпечною за лічені хвилини. Після завершення робіт техніка була настільки брудною у радіаційному плані, що її заборонили навіть розбирати на запчастини. Хоча, як ми знаємо, мародерів це не зупинило. У 90-ті роки Росоха виглядала як декорації до фільму про апокаліпсис. Але якщо ви приїдете туди сьогодні, то побачите майже пусте поле. Куди ж поділися тисячі тонн металу? Офіційно, їх утилізували в спеціальних могильниках, закопавши глибоко в землю. Але неофіційна історія каже про інше. Багато двигунів та коробок передач з фонуючих автівок опинилися на ринках по всій країні. Це був справжній андеграунд чорного ринку, де радіація продавалася за копійки під виглядом вживаних деталей. Залізні ліквідатори та місячні технології. Коли рівень радіації на даху 4-го енергоблока перевищив усі можливі межі, стало зрозуміло, люди там працювати не можуть. Навіть у свинцевих трусах ліквідатори могли перебувати на даху не більше 49 секунд. Тоді на допомогу прийшли технології, які раніше розроблялися для підкорення інших планет. Так у Чорнобилі з'явилися справжні місяцеходи. Один із найвідоміших героїв того часу – це спеціалізований транспортний робот СТР-1. Це був прямий нащадок радянських місяцеходів, створений тими ж інженерами, що розробляли космічні апарати.
Він мав унікальну систему коліс, яка дозволяла йому пересуватися через уламки графіту та бетону. Це був справжній ексклюзив, адже до аварії такі машини існували лише в одиничних екземплярах для космічних програм. Окрім вітчизняних розробок, Союз закупив техніку за кордоном. Наприклад, німецький робот Джокер. На нього покладали великі надії, сподіваючись, що західний хай-тек впорається там, де не може людина. Але сталася прикра помилка. Радянське керівництво занизило дані про рівень радіації в запитах до Німеччини, боячись розголосити державну таємницю. У результаті електроніка Джокера, не розрахована на такі шалені навантаження, просто згоріла через декілька хвилин роботи. Робот завмер на даху, перетворившись на купу дорогого металобрухту. Сьогодні ці залізні ліквідатори – рідкісні та цінні експонати. Деякі з них досі стоять на виставковому майданчику в самому місті Чорнобиль. Вони виглядають як іграшкові машинки на дистанційному керуванні, але за кожним їхнім рухом стояли життя сотень людей. Ці залізні ліквідатори прийняли на себе удар неймовірної потужності, дозволивши людству виграти час у битві з невидимим ворогом. Примарні гаражі та капсули часу. Якщо техніка була державною власністю, то в гаражних кооперативах Прип'яті зберігалася особиста мрія кожного радянського громадянина. В ті часи автомобіль був не просто засобом пересування, а справжнім символом успіху, на який збирали гроші роками. Кооперативи ГК-1 та ГК-2 на околицях міста стали останнім прихистком для сотень новеньких автівок. Коли оголосили евакуацію, людям дозволили взяти лише документи та найнеобхідніші речі. Власникам машин прямо заборонили виїжджати на власному транспорті. Чому? Бо кузов автомобіля працював як гігантський магніт для радіоактивного пилу. Виїзд на приватній машині означав би рознесення радіації по всій країні. Так тисячі «Жигулів», «Нив» та «Москвичів» опинилися під замком. Зайшовши в такий гараж через 10 років після аварії, можна було побачити справжній індастріал-музей. На полицях стояли банки з консервацією, запасні колеса, інструменти, а посеред боксу застиглий у часі автомобіль. Деякі власники, надіючись на швидке повернення, навіть знімали акумулятори та зливали пальне, щоб машина перезимувала в безпеці. Вони не знали, що цей затишний бокс стане для їхньої ластівки склепом. Але найсумніша частина цієї історії – це мародерство. Вже на початку 90-х років металісти почали масовий рейд на ці гаражі. Попри високий рівень радіації, двері виривали з корінням за допомогою вантажівок. З машин знімали все – фари, сидіння, обшивку дверей і навіть двигуни. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише порожні, понівечені іржею скелети. Радіоактивні деталі роз'їхалися по всій Європі, і хто знає, можливо, якийсь старий карбюратор на вашому ринку колись дихав повітрям Прип'яті. Цвинтар кораблів та залізні амфібії. Коли ми говоримо про покинуту техніку Чорнобиля, то зазвичай уявляємо вантажівки чи бронетранспортери. Але мало хто згадує, що Прип'ять була великим транспортним вузлом. Чорнобильський затон та портові крани й сьогодні височать над водою, як скелети доісторичних істот. Це цвинтар кораблів, місце, де знайшли свій останній притулок десятки суден. Найбільш футуристичними серед них були ракети та метеори, швидкісні судна на підводних крилах. Це був справжній хайвей на воді. До аварії вони щодня курсували між Києвом та Мозирем, доставляючи пасажирів з неймовірною швидкістю. Після 26 квітня ці красені з алюмінієвими корпусами стали смертельною пасткою. Радіоактивний іл, що осідав на днищах та в системі охолодження двигунів, зробив їх настільки брудними, що експлуатація стала неможливою. Окрім пасажирських суден, у порту залишилися величезні баржі та буксири, які використовували для будівництва 5-го та 6-го енергоблоків ЧАЕС. Цікавий факт – вода є чудовим захистом від радіації, але тільки поки ти перебуваєш над нею. Весь радіоактивний пил, що осідав на поверхні річки,
з часом накопичувався у донних відкладеннях. Кораблі, що десятиліттями стоять у цій воді, буквально просякли ізотопами. Сьогодні більшість цих суден затонули або були розпиляні на брухт прямо у воді. Це була надзвичайно небезпечна робота, офлайн-бізнес 90-х. Водолази та зварювальники працювали в радіоактивній воді, щоб відрізати шматки цінних металів. Ті ж кораблі, що залишилися на плаву, сьогодні виглядають як привиди, іржаві містки, розбиті ілюмінатори та скрип металу, що розноситься над мертвою річкою. Це справжній постапокаліпсис, який можна побачити на власні очі, якщо вистачить сміливості підійти до берега. Сталеві титани та будівництво саркофага. Коли настав час зводити укриття, яке ми всі знаємо як саркофаг, звичайні вантажівки виявилися безсилими. Потрібен був справжній хеві-метал радянського машинобудування. На майданчик ЧАЕС пригнали велетенські самоскиди БелАЗ та потужні японські крани Като. Ці машини працювали в самому пеклі, всього за кілька десятків метрів від зруйнованого реактора. Особливе місце в цій історії посідають інженерні машини розгородження, або скорочено, ІМР. Це справжні гібриди танка та екскаватора. Завдяки товстій броні та герметичній кабіні, вони могли працювати там, де звичайна техніка зупинялася через радіаційне випромінювання. Розгрібали завали навколо енергоблока, посуваючи величезні уламки бетону та графіту. Деякі з них були обладнані спеціальними системами телебачення, щоб оператор міг бачити, що відбувається зовні, не виходячи з захищеного корпусу. Цікавий технічний нюанс – для роботи в екстремальних умовах кабіни цих машин додатково обшивали листами свинцю. Це створювало величезне навантаження на підвіску, але давало людям шанс вижити. Багато таких машин після виконання завдання залишили прямо біля підніжжя саркофага. Їх неможливо було вивести, бо вони вібрали в себе таку кількість рентгенів, що стали частиною самого радіоактивного фону об'єкта. Ви, напевно, чули про КРАС-256Б. Кременчуцький завод спеціально для Чорнобиля виготовив 18 особливих самоскидів. Замість стандартної кабіни там була встановлена одномісна свинцева капсула вагою у 3 тонни. Скло було замінено на товстий кришталь, щоб водій міг хоч щось бачити. Ці машини стали легендами, але їхня доля була короткою. Після завершення найбрудніших робіт їх негайно поховали в могильниках, як небезпечні відходи. Це був справжній хардкор інженерної думки, народжений через відчай та необхідність. Таємні могильники та підземні сховища. Коли поверхневі майданчики, такі як Росоха, переповнилися, а рівень радіації від техніки почав загрожувати навіть екології регіону, було прийнято рішення про радикальну утилізацію. Так з'явилися ПЗРВ – пункти захоронення радіоактивних відходів. Найвідоміші з них – Буряківка, Підлісний та Чорнобиль-2. Це не просто звалища, це справжні братські могили для металу. Буряківка – це гігантське поле, на якому викопали 30 величезних траншей. Кожна така яма має довжину в сотні метрів. Схема була простою, але страшною. Вантажівки, автобуси та інженерні машини скидали в ці рови, після чого їх переїжджали важкими танками та бульдозерами, щоб спресувати метал. Зверху все це засипали товстим шаром чистого ґрунту та бетонували. Це був справжній офлайн-могильник, де тисячі тонн заліза зникли з очей назавжди. Найнебезпечнішим вважається майданчик Підлісний. Він розташований зовсім поруч із атомною станцією. Саме сюди звозили техніку, яка працювала безпосередньо в епіцентрі вибуху, ті самі місяцеходи, японські крани та свинцеві самоскиди. Рівень випромінювання тут був настільки високим, що машини навіть не намагалися розбирати, їх просто заливали бетоном у спеціальних залізобетонних казематах. Це справжній бункер для радіоактивних монстрів. Але чи безпечно це сьогодні? Головна проблема таких могильників – це ґрунтові води. Метал всередині траншей поступово іржавіє та руйнується. Радіонукліди, такі як стронцій та цезій, можуть потрапляти у підземні річки, що впадають у Дніпро.
Вчені постійно моніторять цей процес, використовуючи сучасний софт та датчики, але природа бере своє. Те, що було заховане під землю 40 років тому, залишається міною сповільненої дії, про яку ми не маємо права забувати. Фінал сталевої епопеї та уроки зони. Сьогодні, через десятиліття після катастрофи, Чорнобильська зона відчуження виглядає зовсім інакше. Якщо раніше вона була заповнена іржавими лабіринтами техніки, то тепер природа остаточно бере своє. Багато майданчиків відстою порожні, а ті машини, що залишилися, перетворилися на крихкі скелети, вкриті густим лісом. Це справжній реал-лайф експеримент над тим, як швидко планета може стерти сліди людської діяльності. Куди ж зникли тисячі одиниць техніки? Більшість було офіційно переплавлено в спеціальних печах, де радіоактивний метал змішували з чистим, щоб знизити рівень випромінювання до допустимих норм. Проте значна частина стала здобиччю незаконних шукачів металу. У 90-ті та нульові роки цей бізнес був справжнім мейнстрімом у кримінальних колах. Радіоактивне залізо роз'їхалося по всьому світу, ставши частиною нових мостів, будинків чи навіть дитячих іграшок. Це похмуре нагадування про те, що жадібність іноді не має меж, навіть перед обличчям смертельної загрози. Але чорнобильські автомобілі залишили нам дещо важливіше, ніж просто брухт. Вони стали безцінним досвідом для інженерів. Після аварії конструктори всього світу переглянули підходи до створення захищеної техніки. Сьогоднішні роботи для ліквідації аварій, космічні зонди та броньовані машини використовують напрацювання, які були вистраждані в Чорнобилі ціною людських життів. Кожна свинцева пластина на тому старому кразі була кроком до створення безпечнішого майбутнього. Закинуті автомобілі Чорнобиля – це не просто сміття. Це пам'ятники епохи, де героїзм межував із трагедією. Коли ви бачите фотографію іржавого автобуса серед лісу в Прип'яті, пам'ятайте, він виконав свою місію до кінця. Ця техніка врятувала мільйони людей, прийнявши удар на себе. На цьому наша історія завершується, але пам'ять про залізних ліквідаторів залишиться назавжди, застигла в іржі та тиші зони відчуження.